тепло софітів та радість від оплесків. Таким кожен виход бачать ті, хто хоча б трохи пов'язаний зі сценою. Звикати до глядачів у масках довелося швидко. Однак заради справи свого життя кожен вихід проходив як вперше. Згадаємо, як працювали одеські театри у 2020-му. Охопити кожен аспект театрального життя Одеси неможливо. Навіть у той час, коли кількість проведених днів у культурних закладах скоротилася майже вдвічі. Однак спробуємо пригадати те, що значно вплинуло на подальший розвиток культурного життя. Зелене світло для початку роботи, плани на реставрацію будівель культури, опанування нових форм для привернення уваги глядача та неочікувані появи знайомих около локацій. Невозможно не заметить, убедился окончательно. Невозможно оторваться, ведь то, что вижу, ослепительно, замечательно. Почнемо з тієї самої візитної картки, про яку знають у різних куточках світу – Одеська опера. Зазвичай балований повною залою театр у цей дивний та непередбачуваний рік наново вчився працювати з глядачем. Керівники театру та колектив запевняють – стали працювати у декілька разів ретельніше. Адже лікувати людей мистецтвом у такий непростий час – головне завдання культурного закладу. Дівка просто некрасива, з добрим серцем не спасиво. Дівка просто некрасива, з добрим серцем не спасиво. Мы очень соскучились, наверное, так же, как и вы, по событиям, по жизни театральной. Поэтому возможность начать сезон вся труппа воспринимает действительно как праздник. Незвичні постановки, боротьба з киберзлочинністю, зйомка кліпів та друге життя для скульптур у замку Корисів. Так все це Одеська опера. Телеканал «Репортер» пильно слідкує за життям театру та готовий розповісти про найголовніші події. Очень сложные. Все планы накрылись абсолютно. Очень интересно было вот в марте, когда театр должен был уезжать на гастроли, на такие хорошие гастроли в Бельгию, Германию. И люди уже были на чемоданах. Ну вот они собрали чемоданы и тут говорят, закрываемся, отменяется все. То есть это как раз тот момент, когда люди вот в следующий день уезжать. Понятно, премьеры некоторые сдвинулись, весь график выпускной поменялся. И очень сложно было работать. Очень сложно было входить в работу после карантина, когда мы все ничего не делаем, и потом раз мы что-то все делаем. И да, мы закрывались, там как мы открылись, поработали 3 дня, и потом мы опять закрылись, потому что люди заболели, как бы мы были не готовы к этому, а сейчас театр уже подготовился, и в плане безопасности зрителей я хочу дать большое спасибо зрителям за то, что они реально весь спектакль в маске проводят, хорошо себя ведут. Мы стараемся делать спектакли без антракта, чтобы они меньше контактировали друг с другом. Пришли, посмотрели, насладились, и одухотворенные пошли домой. Поначалу было как-то так непривычно выходить на сцену, и глядя в зал, видишь, что зрители разбросаны. Там 2 человека, здесь 2 человека. Как-то немножко мы привыкли все-таки к более полному залу. Но, тем не менее, принимают зрители все равно хорошо. И, как бы, может быть, не в том количестве, но эмоции те же. У момент нашого знімання у театрі відбувалася фінальна підготовка до моноспектаклю про жіночу долю «Очікування». Це новий формат для великої сцени культурного закладу. Вже за кілька хвилин до зали увійдуть глядачі. Ну а поки що колектив налаштовується на робочий лад. Артисти зізнаються, що разу на сцену виходять затамовуючи подих. Проходячи через Пелі-Рояль, я розумію, що я щаслива людина, тому що я займаюся своєю справою, яка мені доставляє задоволення. Як кажуть, виберіть професію по душі, роботу по душі, і вам не прийдеться ні дня працювати. Так і в нас ми приходимо, ми просто маємо змогу творити, дарувати людям гарний настрій, якусь, можливо, надію на майбутнє. Одеська опера завжди була балованою увагою театралів. Особливо одесити та гості міста полюбляють ходити на балет, тож оперники часто шуткують, що батл між цими 2 видами сценічного мистецтва все ще триває. А головний приз – любов глядача та бурхливі оплески. В цьому батлі опера
оперы против балета, ну, не против, все-таки побеждает балет. Детская публика больше любит ходить на балеты, но я бы не могу сказать прямо в процентном соотношении, что прям намного больше, но все-таки там «Лебединое озеро» или «Спящая красавица», или «Под Новый год Щелкунчик» — это всегда кассовые спектакли. Может быть, потому что все-таки язык балета и слава нашей балетной труппы, которая гастролирует по всему миру, ну, во все годы, кроме этого веселого 2020-го, конечно же. Но я хочу пригласить нашу публику и на оперы. Ну, как бы, мы не жалуемся, что нет публики, но мы тоже хотим аншлагов. И вообще хотим, чтобы все закончилось. И у нас было 1600 мест, сколько там у нас помещается в театре. Да, если назовите такой день, будет хорошо. Конечно, мы держимся зубами, пуантами, если можно так сказать. Конечно, мы выживаем, но есть сейчас все условия, чтобы, так сказать, не только физической, но еще и актерской такой формой порадовать зрителя. Очень стараемся и все-таки надеемся на поддержку зрителя. В том, что приходите, поддерживайте нас, чтобы Одесский балет оставался на том высоком профессиональном уровне. Мы не могли заниматься в полной мере, мы не могли не репетировать ничего. То есть это как мы, как обычные люди стали. Да, ну потянулись мы там, ну помялись, но это совсем не то. Нету того объема работы. И сейчас, конечно, когда мы пришли на работу и в короткое очень время нам пришлось быстро, стремительно входить в форму. Вы можете нам поставить меточку на самый край? Красненькую, беленькую, все равно точечку поставьте, крестик. Історія оперного у 2020-му розвивалася і поза межами будівлі. Друге життя після більше ніж 20 років здобули скульптури, які колись прикрашали дах театру. Через велике навантаження на крівлю прикраси довелося зняти. Тепер вони будуть прикрашати сад садиби Курисів. Театру без глядача не існує. Одна людина в залі – це вже театр. Про красу міста і емоції, які приносить музика, одеситам нагадував театр музичної комедії. Свої найпопулярніші постановки театральна трупа зіграла на головних відкритих майданчиках міста. У нас прийшло кілька нових артистів в трупу. У нас прийшло кілька нових артистів. У нас дуже різко поповнилась балетна трупа театру. Хоровая трупа театру. Ми зараз повністю сформовані, у нас немає вакансій в творчих цехах. Тому я думаю, що зрителі в наступному році чекають від нас багато сюрпризів. Наступний рік ми плануємо ще до відпуску осуществити дві прем'єри. Може, не повністю успіємо, але дві прем'єри. И обе они, я думаю, будут очень интересны. И это будет оба первых исполнения в Украине. Специально для нас написан мюзикл о произведении Михаила Михайловича Жванецкого. И мы планируем, что в марте или в начале апреля выпустить этот спектакль, который будет называться «Вдоль по Дерибасовской». И еще одно произведение, это пишут наши украинские авторы. Пишут для нас «12 стульев». Свої вистави, які вже полюбилися глядачам, культурна установа розміщує в соціальних мережах і в Ютубі. Під час локдауну Москомедія поділилася з глядачем новими записами найпопулярніших установок, які вже не покажуть на сцені театру. А поки що в одеситів є можливість побачити театральне дійство на власні очі і зарядитися святковим настроєм. Коронавірус
відбувся візит міністра культури України і оновлення формату виступів для Одеської філармонії. Незважаючи на значну перерву в роботі, минулі 12 місяців пройшли з різними емоціями. Але незважаючи на це, колектив закладу ні на секунду не переставав думати про свого глядача і наполегливо працював навіть на відстані. Уже тяжелее этого года. Я работаю здесь 38 лет, не помню такого. Такого не было. Все было. И карантин был, и холера была. И все было, такого не было. У нас очень многие артисты, они не хотели даже денег. Ничего. Лишь бы дать и работать. Потому что сегодня, да, они на самоподготовке. Но сегодня артист без сцены, я не говорю уже без зрителя, они уже без зрителя привыкли у нас. Но без сцены сегодня артист, это он не может жить. Это нереально. Щойно оговтавшись після першої хвилі карантину, філармонії довелося на деякий час закритися знову. Спалах коронавірусу змусив більшість працівників відправитися на лікарняний. Дехто навіть підписав заяву про тимчасове відсторонення від роботи. Першим позитивний тест отримав один з диригентів філармонії, після чого було прийнято рішення здати аналізи всім колективам. Однак театр швидко прийшов у форму та повернувся до репетицій. Незважаючи на так звану культурну кризу, у філармонії знаходили приводи і для радості. Будівлю внесли в програму реконструкції «Велике будівництво», реалізацію якої планують почати наступного року. Міністр культури і інформаційної політики заявив, що повну реконструкцію будівлі встигнуть зробити за 2-3 роки, а на збір необхідної документації може піти кілька місяців і близько 7 мільйонів гривень. Щоб прискорити процес реставрації, обласна філармонія змінить статус на національний. У швидкому ухваленні цього рішення запевняв тодішній губернатор області Максим Куций. Але ні у будівлі, на жаль, ні у нього не зрослося. На реконструкцію виділять 150-170 мільйонів гривень. За словами директора культурного закладу, поки що процес заморожений. Очевидно, що за підтримки всієї держави і спокійніше буде і самій філармонії, і самому місту, тому що ніхто ж цей будинок звідси не забирає. Він залишається в Одесі і має слугувати окрасою Одеси і для одеситів, і всіх гостей Одеси. Це питання розуміння того, наскільки важливим, унікальним є цей об'єкт. Сьогодні треба розглядати вопрос комплексної ремонтно-реставраційної і противоаварійних робіт. У нас фасад повністю аварійний. Ми дуже багато сделали. Мы сделали противопожарную сигнализацию, мы сделали новый противопожарный водопровод, абсолютно. Это все выделяло деньги областной совет, областная администрация. Это где-то водопровод где-то 1,5, почти 2 миллиона. То есть мы сделали очень много, но это все, это не все еще. Звичайно, це не все. Наступного року філармонія планує відсвяткувати свій 90-й день народження. Та дуже сподівається на те, що привід буде подвійний – ювілей та завершення пандемії. Російський драматичний театр, як і інші культурні установи, на сезон не скаржиться. Колектив розповідає, перерва допомогла усвідомити свою роль у театрі. Старі форми набули нового дихання, а традиційні постановки – нової цінності. Никто не хочет уходить. Я не слышала ни одного возгласа. Ой, мы что-то переработали немножечко. Все так боятся, что нас снова закроют, а они опять идут на простой, что хотят ежедневно, ежесекундно находиться в зале, на сцене, внутри театра, внутри коллектива, в деле. Это настолько сейчас теплая атмосфера внутри театра. Тьфу-тьфу-тьфу, опять-таки, чтобы не сглазить, что просто диву даешься. Даже, я говорю, иногда хочется сказать... Спасибо за вот этот кратковременный период осознания того, кто мы в профессии и насколько профессия в нас. Когда люди приходят и очень искренне, и по-душевно, и по-хорошему воспринимают все, что там происходит, хочется отдать больше. Поэтому вот этот взаимообмен чрезвычайно полезен как и для тех, кто находится в зрительном зале, так и, безусловно, для тех, кто находится за кулисами. Днем репетиции, потом... Короткий перерыв, уже потом спектакль. Для українського театру цей рік став випробуванням не тільки через коронакризу. Ще з минулої осені через порушення пожежної безпеки він мав зупинити свою діяльність та закінчити роботу над помилками. Так званий нульовий акт вдалося отримати в останній момент, коли культурний заклад мали примусово закрити. Тепер взірець пожежної безпеки точно готовий приймати глядачів.
Я дуже вдячна нашому департаменту культури і саме пані Олійник Олені Володимирівні, тому що якби не її підтримка, не її допомога, ну найскоріше нас би минулого року зачинили. Ми відтермінували святкування нашого 95-річчя на квітень. Тому що за умов локдауну ми не можемо, хоча локдаун, а обмежений карантин, але ми ж не можемо зараз запросити ані наших друзів з різних міст України, ані провести якісь дискусії, які ми хотіли, ми запланували з фахівцями театральними. Карантин, дечому завадив, але, як ви бачите, скажімо так, зовсім непогано ми вийшли до кінця року, 4 прем'єри театральні. Дуже хочеться, щоб це все ми змогли здійснити. Якнайменше у березні ми обіцяємо, що якби щоб з нами не було, в нас буде прем'єра, а 7 квітня ми будемо святкувати ювілей. У цей новорічний сезон український театр підготував низку спектаклів, аби повернути свого глядача після великої перерви. Актори ретельно готувалися до кожного виходу, щоб почути очікувані оплески. Со зрителями вроде как не целуемся, поэтому маска нас не останавливает. Но, скажем так, наверное, это публичное одиночество и такая дистанционность у публики, наверное, дает свои какие-то страшные метастазы, и люди, конечно, где-то боятся, где-то опасаются. Другой ритм был раньше жизни, когда мы могли ночью репетировать, Саша, вспоминать. Да. Утром играть какой-то еще здесь спектакль, бывало и такое, и вечером, даже не утром, мы могли здесь играть спектакль, и потом еще в другом спектакле вечером принимать участие, понимаете? Мы или бежать с одного спектакля на репетицию, например, к тому же Максиму Галенко на Энеиду. Вспомни, когда он сдавал, у него была сдача, у нас был спектакль антрепризный, и мы быстро с одной сцены приезжаем в машину сразу же на другую. Когда у тебя вдруг у тебя было, и ты не ценил. Было, и ты не ценил, и это было само собой разумеющееся. Много работы, много еще чего-то. А вдруг, когда у тебя все это забрали, и забрали в одну секунду, и тебе сказали 13 числа, уходи. И непонятно, когда приходи, а потом вдруг все-таки сказали приходи, и дали в руки текст, и дали в руки спектакль, то у нас вдруг получилась какая-то такая перестройка, что ли, или я не знаю, или какая-то подмена понятий. И получилось так, что ты вдруг стал ценить то, что не ценил раньше. Свої перемоги одеські театри встигли відсвяткувати і на всеукраїнському рівні. Театральної премії «Гра» удостоїлися український і оперний театри. У номінації «Найкращий драматичний спектакль» перемогла постановка «Енеїда-21» Одеського академічного українського театру імені Василька. А в номінації «Найкращий музичний спектакль» – опера «Ла Трів'ята» Одеського національного театру опери та балету. Відзначу, що за цю постановку головному режисеру театру Євгену Лавренчуку вручили престижну українську театральну премію імені Леся Курбаса. Перше за всю історію премії її присудили за оперу. Весела 2020 точно перегорнув усі уявлення про культуру у житті людини. Поки ми підглядали за репетиціями прем'єр, у стінах театрів народжувалися нові ідеї, які точно стануть яв'ю у новому році. Ми щотижня доводили, що театри – це не страшно, не нудно, а навпаки – прекрасне проведення часу. Побачимося за лаштунками у 2021-му. Нехай драма відбувається лише на сцені. Слідкуйте за новинами та залишайтеся з репортером.